Ранок дома триває, і ми вже з нетерпінням чекаємо гостей. А говорити ми будемо про новий застосунок для екскурсій в різних містах світу – Flat Planet. Його розробила українська команда. Так. Застосунок пропонує екскурсії не лише містами, а й музеями та галереями. Вишгородський історико-культурний заповідник вже долучився до проєкту. Як працює застосунок, нам розкаже голова відділу маркетингу Flat Planet Іван Михайленко. Він приєднається до нас онлайн. А от про деталі співпраці з Вишгородським заповідником дізнаємося від його директорки Влади Литовченко. Костя, якраз зустріне її? Йду. Владу, вітаємо вас. Вітаємо. Будь ласка, проходьте до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада бачити. Ласкаво просимо. Влада, ну одразу хочеться спитати про те, що це, я так розумію, йдеться про екскурсії віртуальні, так? От в чому їх взагалі сенс? Чому вони, чим вони можуть зацікавити? Чим вони можуть бути унікальні? Мені здається, останнім часом у зв'язку з соціальними, економічними викликами, у зв'язку з ковідом, у зв'язку з повномасштабною війною, ну, віртуальність, віртуальні екскурсії, вони набирають оберту і навіть є певні переваги у них. Зокрема, це універсальність. Тобто будь-яка людина, будь-де знаходячись, навіть далеко від власне місця для проведення екскурсії, чи закладу культури, чи якоїсь унікальної пам'ятки, може опинитися в цьому місці. По-друге, це інформативність, інтерактивність, тобто ти, знаходячись на місці, бачиш все, ти, де є більш просунуті екскурсії з VR-модуляціями, з 3D-моделями, ти можеш безпосередньо бути учасником цих подій і брати в них активну участь. По-третє, це ну, і економічні якісь сенси і економія в прямому сенсі, тому що для того, щоб відвідати якесь місто чи місце, треба купити квитки, треба потратитися, треба забронювати готель, треба харчуватися, а тут фактично ти економиш достатню суму грошей, не придбаючи ці послуги. І інклюзивність. Люди з обмеженими фізичними можливостями можуть бути в той чи іншій точці земної кулі. І також, я думаю, що доступність. Тобто будь-яка людина, в принципі, може так само побувати на місці події. Але, на мій погляд, є і певні недоліки. Недоліки – це, мабуть, брак емоцій. Все-таки наш мозок, мозок людини, він добре може відрізнити, да, що це десь штучні умови. Тому за віртуальністю є перспектива, є великі можливості розвитку. Для закладів культури, взагалі для сфери культури, це один з методів і механізмів збереження як історичного, археологічного, мистецького надбання і спадщини. А для нас, для людей, це можливість більше розвинути свої знання щодо, щодо нашої землі, щодо наших пам'яток. А потім вже закохатися в якесь місце і вже розуміти, куди ти точно хочеш потрапити, так, вже не віртуально. До речі, Іван Михайленко з нами вже на зв'язку. Маємо можливість. Доброго ранку. Вітаємо. Дякуємо, що доєдналися. Вітаємо, доброго ранку. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, як працює оцей застосунок Flat Planet і в чому його інноваційні особливості? Так, дуже дякую за цю можливість розповісти. По-перше, треба сказати, що ми почали над цим проєктом працювати, як Влада і сказала, якраз під час ковіду, тому що побачили, що коли людина обмежена у своїх пересуваннях, в неї нікуди не зникає бажання отримувати якісь емоції, бажання отримувати емоції від подорожей, туристичних пам'яток тощо. І ми почали розробляти наш проєкт як такий, знаєте, компаньйон у подорожах.
Тобто це ваш друг або подруга, який все знає, найцікавіше. Ви можете спитати, куди сходити, як провести час. І ми позиціонуємо наш застосунок як конкурент, знаєте, швидше не бібліотекам, а кінотеатрам, мабуть, що так. Тобто наша ціль – розважити людину, розважити користувача, щоб йому було цікаво провести час на вулиці, а не у якомусь приміщенні. А щодо інноваційності, то ми працюємо на основі штучного інтелекту і почали з цим працювати, коли ще це не було мейнстрімом. І це дозволяє нам у рази і рази, а може і навіть у десятки разів, пришвидшити темп отримання контенту, можливість його донести на мовах, які раніше були недоступні для широкого загалу. Ну, тобто зараз ми плануємо у першому етапі зробити наші всі екскурсії, як і музеями, галереями, так і містами, доступними більш ніж на 50 мовах. І це те, що не робив ще ніхто. Плюс в нас є власна команда авторів, редакторів, тобто весь контент, який навіть ми генеруємо за допомогою штучного інтелекту, він проходить модерацію, він проходить вичитку, і таким чином ми впевнені в тому, що ті дані, які ми розповідаємо, вони правдиві, та що це цікаво саме людині, тому що люди його прослуховують перед тим, як він потрапить до широкого загалу. Ми все ще знаходимося у бета-тестуванні, а тому, якщо є бажання ці екскурсії наші послухати, ви можете абсолютно безкоштовно скачати застосунок. Для українців там все безкоштовно, та погуляти містами, погуляти вже деякими музеями, та цього буде ще більше. Добре, до речі, скажіть, будь ласка, які міста та місця вже охоплені проєктом, і як вони обиралися, як обирали контент? Да, дякую за це питання. Наразі в нас 32 країни, 53 міста та більше вже 150 турів. Ну, це, звісно, що тільки початок. Обирали ми їх за принципом того, які місця є найбільш популярними і для українців також. Тобто це, ну, такі найчастіші точки на мапі для подорожей. І ми генерували контент для того, щоб якомога більше людей, які знаходяться у цих містах, могли його отримати. Тобто це і класичні міста Лондон, Нью-Йорк, Рим, Париж, таке інше. Та і більш такі неочікувані, як там Тірана в Албанії, наприклад. Тобто наша мета взагалі, якщо ми кажемо про загал у світі, це охопити всі, ну, більш-менш великі міста для того, щоб там наші люди, ну і не тільки наші, їхали і могли отримати так патент. А щодо України, ми хочемо, ну, всі міста, спочатку обласні центри, для того, щоб наші люди, особливо ті, хто не мають змоги виїхати, також могли більше дізнаватися про нашу країну, щось незвичне, можливо, про свої рідні міста, погуляти там, де ніколи не ходили. І таким чином був у нас такий, знаєте, культурний обмін. Ну і з цим перекликається те, що ми почали співпрацювати з музеями та галереями. Це така наша місія про те, що казала влада. Ну, мабуть, що ви про це зараз теж запитаєте. Запитаємо. Так, і не тільки до речі, влада, скажіть, будь ласка, а чому от Вишгородський історико-культурний заповідник вирішив долучитися до цієї ініціативи, до цього проєкту? Ну, перш за все, ми активно підтримуємо всі інноваційні проекти щодо діджиталізації. В нашому кейсі є і віртуальні музеї, і маркування пам'ятних місць інформаційними двомовними табличками з QR-кодами. Це все було зроблено до війни. І зараз, звісно, в період повномасштабної війни значну тему ми приділяємо саме створенню віртуальних екскурсій. Тому ця пропозиція була для нас надзвичайно цікавою. І по-друге, що ми дуже активно зреагували нашою командою, і приємно було, що ще більша активність, буквально за 2-3 дні ми вже мали тестову версію, тобто працювати з людьми, які так динамічно реагують на процеси. На сьогоднішній день це, особисто для мене, це суцільне задоволення.
задоволення. І я вірю в цей проект. Я бачила той масштаб, я вже бачила цю бета-версію і можу сказати, що цей додаток, на мій погляд, буде дуже затребуваним. Плюс ті можливості, які дають засновники туристичного додатку Flat Planet, це те, що музей на свій розсуд, тобто для користувачів це безкоштовно, але якщо музей захоче запропонувати цю віртуальну версію екскурсії платним, він може мати з цього певний зиск. А якими мовами можна замовити екскурсію? Користувач, так як сказав Іван, що це 32 мови, це 50 мов. І власник, користувач може обрати одну з мов. Закруто. Будь-як. А яку екскурсію можна послухати на Flat Planet саме з вашого? В контексті історії Вижгород у давньоруській добі – це особливе місто. Це місце, де знаходилась резиденція княгині Ольги. І це в письмових джерелах згадується у 946 році. І одна з проблем для відвідувачів міста Вижгород є те, що наші екскурсанти питають, а де, власне, знаходилася резиденція княгині Ольги. І так, як, власне, резиденції вже немає, так, і навіть немає місця, так скажімо, яке було би промарковано, якраз от віртуальні екскурсії, вони є такими суттєвими помічниками у цьому, бо людина, завдячуючи 3D-технологіям і навіть більше, може уявити, власне, як виглядала ця резиденція. Це круто. Потім Вижгород – це місце поховання перших православних страстотерпців Бориса і Гліба, які є символами цього міста, зображені на гербі. Це місце, де закінчив своє земне життя Ярослав Мудрий, де ходила своїми ніжками до 3 років Анна Ярославна, звідки у 1155 році Андрій Боголюбський викрав ікону Вижгородської Володимирської Божої Матері. Це найголовна православна святиня на сьогоднішній день. І місце, де, власне, розвивалася промисловість у Київській Русі, почала. Це великі об'єми металургійних виробництв, скляних виробництв, косторізна справа. Перші такі основи розвитку ювелірної справи. Ну і ключове – це гончарство, тому що Вижгород – це великі поклади глини, це гончарні печі, горни, як їх називали, їх 250-300 археологи дослідили. І при цьому була чудова водна артерія Дніпро, і на плотах люди у період Київської Русі ставили вже готові гончарні керамічні вироби, перевозили їх, сплавляли їх на Поділ, де, власне, і продавали. І, звісно, ще це бортництво, яке давало перший єдиний солодкий продукт – це мед і віск. Ви знаєте, я хочу вам сказати дякую, і я зрозумів, що я нічого не знаю про Вижгород. Насправді, ви так смачно про це розповідаєте, що круто, дійсно хочеться занурюватися в цю атмосферу. Так що, шановні глядачі, Flat Planet, до ваших послуг, Влада Литовченка, Іван Михайленко, дякуємо вам за вашу роботу і за ваші креативні, круті, творчі ідеї. Дякуємо. Дякую вам. На все добре. Дякую.